Вакцинальна кампанія в Україні триває. Станом на ранок 12 квітня щеплено 378 266 людей. З них 10 774 закарпатці. Якими темпами рухається кампанія? Спеціалісти кажуть, повільно. До прикладу, за минулу добу лише 10 жителів Закарпатської області отримали першу дозу вакцини. Однією з причин є упереджене ставлення щодо препарату самих українців. Вакцинуватись будете? Ні. Чому? Тому що не хочу. Нащо мені то? Мені не треба то. Мене Бог, держить, доки держить, та й все. А я поки не думала стосовно цього, але якщо буде якісна якась вакцина, то думаю, так. Але поки, оскільки це дуже швидко зроблена вакцина, я поки не можу довіритися. Але якщо буде якісна, то спокійно. Може, за кордоном, бо збираюся їхати за кордон. Днями наші журналісти відвідали місто Берегове і поцікавились у медиків, чи охоче вакцинуються тут місцеві жителі. Так, за інформацією головного лікаря Руслани Гедіш, станом на ранок 12 квітня Берегівським центром первинної медико-санітарної допомоги щеплено 590 осіб. Наразі у нас провакциновано 510 осіб. Це залучено перший і другий етап. В першому етапі ми щеплювали медичних працівників Берегівської лікарні, психіатричної лікарні міста Берегове та працівників екстреної медичної допомоги. Усього в нас було щеплено 180 осіб. Наразі проходить у нас другий етап вакцинації, де вакцинуємо 80-річних плюс працівників первинної медичної допомоги. Та якщо у нас залишаються залишкові дози, запрошуємо громадських діячів та соціальних працівників. Пані Руслана додає, на Берегівщині сформована одна мобільна бригада, яка працює з початку вакцинальної кампанії, розвернуто 9 пунктів щеплення. Так, є трошки якісь невеликі незрозумілі побоювання, однак медичні працівники надають роз'яснення. Люди, якийсь період відтерміновують ці вакцинування, але вже були деякі випадки, що зверталися, то ми їх вакцинували. Загалом лікарі вкотре наголошують, вакцинування – єдиний спосіб подолати підступну коронавірусну інфекцію і виробити колективний імунітет. Я бажаю всім, щоб вони берегли себе і навколишніх людей, щоб вони вакцинувалися і виробляли колективний імунітет. Запрошую всіх на вакцинацію і щоб всі усвідомлювали, що інакше ми з цієї ситуації ніяк не вийдемо.